Виручка складає на сьогоднішній день, будемо говорити чисто, 350-400 гривень, а на деяких маршрутах і 150. Розумієте? Тобто є 2-3 таких менш-більш рентабельних маршрутів, а основна маса – це там немає виручки, а мусить їздити автобус. Просто-напросто не буде за що заправляти, чим за що ремонтувати рухомий склад. Повірте, на сьогоднішній день тарифи в нас на проїзд не дуже високі, і автоматично не оновлюється так інтенсивно, як раніше оновлювався рухомий склад. І саме гірше, щоб, не дай Бог, не став транспорт. Антимонопольний комітет, який, розглянувши проєкт рішення, а також з долученими розрахунками перевізників, надав відповідь про те, що немає претензій щодо зміни цих тарифів. Також проєкт рішення був поданий на тарифну комісію, яка теж вивчала проєкт рішення і розрахунки щодо зміни тарифу, і також дала висновок свій. З одного боку, це негатив для тернополян, з іншого боку, є загроза того, що транспорт може просто зупинитися. Тому, враховуючи ті висновки, які дали і громадські слухання, і тарифна комісія, ми швидше все змушені будемо піти на те, щоб підвищити тарифи до 2,50. Але ми будемо зараз говорити про ряд умов, які берете зобов'язання на себе, що виконуєте. І ми з цією інформацією тоді можемо йти до людей. Ще я і так розумію, що не буде особливо позитивного сприйняття підняття тарифів, але ми будемо гарантувати певні послуги, які мають задовольнити наших людей. Рішення про підвищення тарифу виконавчий комітет міської ради ухвалив одноголосно. Тож із 1 квітня одна поїздка у маршрутних автобусах Тернополя коштуватиме 2 гривні 50 копійок. У соціальних автобусах – гривні 50, для студентів – 75 копійок. У свою чергу перевізники міста зобов'язалися внормувати графіки руху маршруток та дотримуватися їх, поступово оновити автопарк, до 1 липня 100% автоматизувати у маршрутних автобусах озвучення зупинок. Із потеплінням водії дотримуватися єдиної форми одягу, приміром, їздитимуть у сорочках та не палитимуть за кермом. Також перевізники пообіцяли додатково прибирати салони автобусів протягом дня, а не лише перед виїздом на маршрут.